щоб робота була на здоров'я. На семінарі, в якому взяли участь фахівці Обленерго та представники обласних управлінь охорони здоров'я і держпраці, радились, як запобігти професійним захворюванням і як найефективніше проводити щорічні профілактичні медогляди. Високоефективна праця – найперша запорука успішності підприємства, а відповідно й добробуту його персоналу. І, звісно ж, на шляху підвищення ефективності не обійтися без впровадження високих технологій та грамотного маркетингу. Однак усе це може дати мінімальний ефект, якщо на підприємстві працюватимуть люди, чиє здоров'я далеке від ідеального. Бо коли щось болить, усі ми зосереджуємось на своїй недузі і працюємо аби день до вечора. І то в ліпшому випадку, бо в гіршому все розвивається за іншим сценарієм – лікарня, бюлетень і, зрештою, втрата працездатності. Тож хворий працівник і собі, і роботодавцеві тягар. Ще один песимістичний варіант розвитку подій – втрата здоров'я на роботі. На жаль, і таке трапляється нерідко. І не лише внаслідок техногенних аварій та одержаних травм. Деколи й сама виробнича діяльність пов'язана з умовами, несприятливими для людського організму. Отож, на такій, навіть мінімально небезпечній роботі обов'язкові профілактичні огляди всього персоналу. Цього вимагає і Трудовий кодекс. Щоправда, ці вимоги періодично зазнають змін. Саме для того, щоб упевнено почуватися в усіх законодавчих лабіринтах, що стосується медицини на виробництві, у ПАТ «Хмельницького Обленерго» організували семінарські навчання. Керівництво Хмельницького Обленерго прикладає максимальну зусиль для зменшення ризиків та небезпек на робочому місці працівників для того, аби зберегти їхнє здоров'я. Та старається максимально дотримуватися вимог нормативних актів, діючих в Україні. Враховуючи останні зміни в нормативних актах, які пов'язані з безпечним виконанням робіт та організацією виконання робіт, де потребує професійного добору в частині проходження організації та проходження медичних оглядів, ПАТ «Хмельницького Обленерго» прийнято рішення щодо проведення семінар-наради з такими контролюючими та зацікавленими організаціями, як Управління охорони здоров'я області та Територіальним управлінням Держпраці у Хмельницькій області. Прийняли участь, роз'яснили та допомогли нам розібратися з змінами та з процесом проходження медичних оглядів, визначення контингенту працівників, які будуть проходити медичний огляд. Керівництво Хмельницького Обленерго прикладає максимальну зусиль для зменшення ризиків та небезпек на робочому місці працівників для того, аби зберегти їхнє здоров'я. Та старається максимально дотримуватися вимог нормативних актів, діючих в Україні. До участі в семінарі були запрошені фахівці з Обленерго, які несуть безпосередню відповідальність за життя і здоров'я персоналу, а також за раціональний підбір кадрів. А в ролі учителів виступили на цьому заході представники обласних управлінь Держпраці та охорони здоров'я. Перші, звичайно, більше уваги приділили законодавчим нюансам. У зв'язку з покладенням на Державну службу України з питань праці повноважень, пов'язаних з виконанням функцій контролю нагляду в сфері дотримання законодавства з питань гігієни праці та дозиметричного контролю, на сьогоднішній день виникає певний ряд питань, які стосуються саме проведення і організації медичного огляду. Даний захід є таким важливим кроком, який відбувається з боку як контролюючих органів, так і от лікувальних закладів на зустріч роботодавцям для того, щоб допомогти їм привести відповідність робочі місця, привести відповідність базу нормативну як на підприємстві, так і запропонувати певні заходи і на загальнодержавному рівні. Серед питань, поставлених енергетиками, немало стосувалось безпосередньо медичних тонкощів профогляду. Адже закон законом, але тільки медики можуть винести остаточний вердикт щодо профпридатності того чи іншого фахівця. Звичайно, із врахуванням специфіки праці. Бо, до прикладу, офісному працівникові зовсім не обов'язково мати таке ж здоров'я, як електромонтеру, хоча й першому воно не буде зайвим.
Лікарі-профпатологи поряд з лікарями-гігієністами управління Держпраці також займаються цими питаннями і приймають участь в проведенні організації, проведенні профоглядів, а також вирішують питання, які виникають після закінчення профоглядів, тобто випадки недопущені до роботи, виявлення негативних явищ на робочому місці. Сьогодні відбулася практично семінарна рада за зверненням керівництва ПАТ «Обленерго» в зв'язку з виникненням багато питань по проведенню як попередніх, так і періодичних медичних оглядів працівників певних категорій. Виникає багато нагальних питань, роботодавці звертаються, ми надаємо роз'яснення, допомагаємо практично в вирішенні всіх питань і, думаємо, будемо працювати в цьому питанні для покращення умов праці працівників, виявлення професійної патології, розроблення заходів по покращенню умов праці і так далі. Загалом навчання вдалося, вважають як самі енергетики, так і запрошені фахівці. Адже під час спілкування і самі медики та управлінці збагатились новою інформацією і розширили діапазон своїх знань. Такі наради дуже мають велике значення для організації спільної роботи стосовно профоглядів як періодичних, так і попередніх. Виникає багато питань саме співробітництва між організаторами цієї роботи і медичними працівниками, які виконують безпосередньо цю роботу. Я думаю, що нам вдалося сьогодні спільно попрацювати і вияснити всі незрозумілі питання. Я сподіваюся, що відповіді, які ми надали співробітникам ПАТ «Обленерго», дозволять краще проводити ту роботу і більш тісно співпрацювати з лікувальними закладами. У тюрмі всі рівні. За викрадання електроенергії на вас чекає до 3 років ув'язнення. Ну чого ви на стовп видерли за тим дротом? А ви у лічильник полізли. Що вам на життя не вистачало? Ех, таке життя. Було. А що, полетіли? Дивіться далі у програмі. Муніципальні енергетичні агентства – як шлях до зменшення енергозалежності кожного з нас. Досвід сумчан стане в пригоді кожному українському місту, вважає керманич ПАТ «Хмельницькобленерго» Олег Козачук. На сьогоднішній день, коли приходять і великі платіжки за різні види енергоносіїв, як за тепло, так і за воду, так і за електричну енергію, так і за газ. Багато споживачів, якими являємося і ми всі, співробітники енергетичної компанії, задають питання, а чому такий рахунок і які можливі шляхи для того, щоб цей рахунок зменшити і щоб платити за енергосії менше. І тут дуже важливе питання – це те, а як вибудована система управління енергоресурсами на всіх рівнях? І, звичайно, що кожен повинен починати з управління в своєму будинку або квартирі. Наступний рівень управління енергоресурсами – це, звичайно, вже об'єднання цих будинків. Найрозповсюдніша на сьогодні форма, і яка підтримується фактично на рівні держави, це є у вигляді ОСББ. Наступний рівень управління – це муніципальний, тобто це управління вже всім господарством муніципалітету або міста, і відповідно потім вже обласний рівень і рівень управління енергоресурсами держави. Сьогодні я хотів би два слова сказати про якраз управління на муніципальному рівні, тобто управління споживанням енергоресурсів на рівні міст. І підтримати одну з ініціатив,
це створення муніципальних енергетичних агентств. І одним із перших, хто сьогодні рухається в цьому напрямку, є муніципалітет міста Суми. І якраз цей проєкт відбувається за підтримки такої бурної, дійсно, енергії Олександра Юрійовича Бойка особисто і керівництва міста Суми. Вони вийшли вже на презентацію, вони вийшли на чітке розуміння, що їм дасть створення муніципального енергетичного агентства і які результати будуть по результатам його діяльності. Основна задача, звичайно, це ефективне управління всіми видами енергетичних ресурсів, починаючи з планування і закінчуючи з оцінки результатів, моніторинг ситуації, розробкою організаційно-технічних заходів для того, щоб зменшити це споживання енергетичних ресурсів. І отут якраз дуже важливо, щоб в цій роботі, в цьому муніципальному енергетичному агентстві було об'єднання абсолютно всіх сторін, які приймають участь в виробництві, передачі, продажі, аналізі і впровадженні організаційно-технічних заходів. А це і місцева влада, яка повинна розуміти, які види ресурсів, в якій кількості, як, де споживається. Це повинна активну позицію займати і громада, і громадськість міста. Якраз і громадські організації, і спеціалізовані експертні групи, просто експерти, просто люди, які бачать, наприклад, як десь витрачається нераціонально втече вода, чи тепломережа під час зими видає дуже багато теплової енергії, просто обігріваючи повітря і так далі. Дуже важливо, щоб в цих муніципальних енергетичних агентствах приймали участь якраз бізнесові підприємства. В першу чергу, зрозуміло, це енергетичні, такі як обленерго, такі як водоканали, тепломережа, облгаз та інші сервісні компанії, якраз, які надають послуги по енергопостачанню всіх видів енергії. Дуже важливим також є підтримка держави. Всі ми чули і негативні, і позитивні відгуки про так звані теплі кредити, які, по суті, були розроблені і, сподіваємося, в 2017 році залишаться і збільшиться їхня сума. Проєкт розроблений і який контролюється його впровадження Держенергоефективності України і Кабінетом міністрів. Також важлива позиція обласної влади, це на рівні обласної ради, на рівні розуміння кожного депутата обласної ради, голови обласної ради і голови обласної державної адміністрації. І от якраз об'єднання всіх цих сторін може тільки привести до раціонального економного використання енергетичних ресурсів. І відповідно муніципальне енергетичне агентство – це є одна з тих ключових ланок, яка фактично знає, розуміє, що робиться на рівні держави, як ці інструментарії доступні застосувати так, щоб, знаючи проблеми міста, знаючи проблеми жителів, знаючи проблеми будинків, вона ці інструментарії застосовувала на самі ефективні організаційно-технічні заходи, які в найкоротший час дадуть найбільший результат. Ну і тут я хотів би наостанок згадати принцип або закон Парето, що 20% заходів, якщо вони правильно підібрані, дають 80% результату. Тому я хочу підтримати громадян міста і жителів міста Сум, хочу підтримати створення муніципальних енергетичних агентств не тільки в місті Суми, а й в усіх інших містах України. Ну і щоб основне побажання, щоб дійсно ця ідея була втілена в життя, щоб вона впроваджувалась ефективно і щоб приводила в кінці кінців до більш ефективного використання всіх видів ресурсів, ну а для всіх нас споживачів в кінці кінців приводила до зменшення тих платежів, які ми оплачуємо за енергетичні ресурси всіх видів.